Отже, в Миколаєві розроблено схему оптимізації руху великовантажного транспорту містом. Даний проект рішення буде розглянуто на найближчому засіданні виконкому Миколаївської міської ради. Під час зустрічі обговорили питання контролю пересування вантажівок дорогами міста. Що стосується ремонту дороги, яка веде до терміналів, то він буде здійснюватися тільки в рамках співфінансування зі стівідорними компаніями. Этот маршрут, который проходит по городу Николаево до портового терминала и заходит со стороны Днепропетровской трассы Н-11, идет по Новозаводской, по улице Турбины, Космонавтов, железнодорожной, дальше в порты и терминал. Город провел обсчет приблизительной суммы денег, которая необходима для восстановления покрытия на этих участках, которая составляет ориентировочно около 47 мільйонів гривень. Заступник Миколаївського міського голови Юрій Степанець поінформував, що депутати планово-бюджетної комісії підтримали рішення про те, що з міської ради будуть виділені кошти на проєктні роботи – придбання світлофорів. Ми беремо на себе установку світлофорних об'єктів по цьому пути, який ми підділили для вищогрузового транспорту. Далі будемо працювати вже з цими підприємствами організаційного комплексу. Начальник Укртрансбезпеки в Миколаївській області Леонід Костенко запропонував створити спільну мобільну групу, до якої увійшли представники Національної поліції, управління транспорту, громадські активісти. За його словами, цей рейд показав, що багато великовантажних автомобілів хаотично накопичується на території міста. Розглянули питання можливого встановлення вагових комплексів. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини.